Понад 100 учасників акції в Запоріжжі, тримаючи у руках плакати із гаслами, вимагали зняти із розгляду законопроєкт про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо навчання державною мовою в закладах освіти. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь закликав народних депутатів не підтримувати його і зняти з розгляду. Наразі стоїть ризик того, що може бути розглянутий та прийнятий законопроєкт 2362, антиукраїнський по своїй суті, який ініціював Бужанський. Це депутат від «Слуги народу», і який дозволяє в школах 5-11 клас вести уроки російською мовою, що суперечить наразі закону про мову, який діє вже рік. Прийняття такого закону, воно прямо суперечить лагідній українізації, яка зараз повинна бути відбуватися. Ми написали прохання до Запорізької обласної ради і збираємо підписи на підтвердження цього прохання, щоб вони написали звернення до Верховної Ради України та до Дмитра Разумкова для того, щоб зняли з розгляду цей законопроєкт, ніколи до нього не поверталися. І якщо вже не можна там його зняти з розгляду, то голосували проти. Написали звернення до Запорізької обласної ради про недопустимість прийняття антиукраїнського закону 2362. Ось звертаємось до самого Ардака Григорія Вікторовича для того, щоб він зібрав позачергову сесію обласної ради і висловив позицію про українські налаштованих громадян Запорізької області. Як ви бачите, дуже багато сьогодні людей зібралося, дехто не змог прийти, але це ми продовжимо збір підписів. Я гадаю, що ми зараз день-два будемо продовжувати збирати підписи. Я чин просвіти Тараса Григоровича Шевченка та мови і літератури. Я прийшла захищати Україну, мову, школи українські. Я противник цьому, що зараз все таке діється. Мені це не подобається. Я проти того, щоб українську мову так нехтували. І хто це таке витворяє, то це зрадник нашої України. Вони хочуть знищити просто батьківщину. Але ж без нашої мови не буде нації, не буде батьківщини і не буде нашого народу, України.